Юрій Луценко та Арсен Аваков демонструють 100 сетомів справи податківців і, зокрема, екс-міністра доходів та зборів Олександра Клименка. Їх підозрюють у розкраданні майже 100 мільярдів гривень. І в результаті слідства, яке тривало 9 місяців та 18 днів, всі зібрані папери, якими напередодні так пишалися МВС та Генпрокуратура, таки передадуть до суду. Окрім згаданого Клименка, у ній фігурують ще півсотні фіскалів. Ми маємо сьогодні наочний доказ того, чим займалося 500 працівників управління захисту економіки МВС на чолі з паном Куприцем, чим займалися працівники військової поліції. Власне, ми маємо на сьогоднішній день 1209 томів доказів діяльності злочинної організації, яка систематично розкрадала Україну.